І в той же час на Кіровоградщині епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищив норму на 18%. Про це відзвітували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Лише протягом минулого тижня з ознаками застуди до лікарів звернулося більше 5 тисяч мешканців. Близько третини з них – це діти. Медики наголошують, вберегти організм від застуди допоможе вакцинація. Однак охочих щеплюватися наразі небагато, передусім через недовіру до вакцин. Показати, що імунізація від грипу безпечна та ефективна, фахівці центру вирішили на власному прикладі. За свій кошт установа придбала близько 100 доз протигрипозних вакцин і профілактичні щеплення дістав увесь колектив центру. Як співробітникам з заштриками зміцнювали імунітет, розкаже Володимир Іванченко. 10 ранку перед кабінетом щеплень черга співробітників центру. Зробити заштрика твердо вирішила і пані Ольга. Проти грипу жінка вакцинується уже 7 років поспіль. Це така профілактика проти грипу. Я колись хворіла і легше перенесла після вакцинації. І тепер вакцинуюся кожен рік. Пані Світлана теж без вагань погодилася щеплюватися. Фахівчиня працює в лабораторії. Щодня стикається з небезпечними інфекціями. До вакцинації, пригадує, в епідсезон застудою хворіла ледь не щомісяця. Проте, коли почала робити профілактичні ін'єкції, помітила, що до ГРВІ та грипу імунітет став стійкішим. Грип – така висококонтагіозна хвороба, що нею легко захворіти, тому вакцинуємось, щоб не захворіти в колективі і не принести захворювання додому. Імунізують персонал імпортною французькою вакциною. Протипоказів препарат фактично немає. Не рекомендують щеплюватися медики тільки тим, у кого є алергія на компоненти вакцини. Побічні реакції після уколу, наголошують, трапляються вкрай рідко. Але все ж у день після вакцинації радять не перевантажувати організм. Не трогати місце ін'єкції. Купатися можна, може побалювати рука, так що не бажано фізичних навантажень на руку. Через систему публічних закупівель установа придбала сотню доз вакцини, розповіли в адміністрації. Одна така коштує близько 330 гривень. З допомогою колективної імунізації прагнуть захистити своїх співробітників від масових інфікувань. А відтак забезпечити безперебійну роботу центру в розпал епідсезону. Найкраще проводити в передепідемічний сезон, на початку епідемічного сезону, але не забороняється вакцинуватися під час будь-якого періоду епідсезону, тому що формується імунітет після вакцинації протягом 2-3 тижнів, і враховуючи те, що епідсезон триває аж по травень місяць, вакцинація завжди проти грипу є актуальною. За офіційними даними, профілактичні щеплення проти грипу наразі зробили трохи більше 1000 жителів Кіровоградщини. Передусім вакцинуватися фахівці радять медикам, вчителям, водіям, соцпрацівникам та особам, які щодня контактують з великою кількістю людей. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, новини «Правда тут».